Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Найщиріші вітання глядачам телеканалу «Чернівці» у студії Анастасія Кукоячук. Головні новини краю вже за мить у випуску «Чернівецького репортера». Пам'ять жертв Голокосту вшанували у Чернівцях. Строкова та контрактна служба – все, що потрібно знати про військовий фах, розповів чернівецький обласний комісар Віталій Чурай. На вулиці Ольги Кобилянської відкрили пам'ятник відомому чи невідомому поету. Вшанували пам'ять жертв Голокосту у Чернівцях на єврейському кладовищі. Біля будинку прощання «Бейт Кадішин» зібралися представники єврейських громад з України, Німеччини, Ізраїлю. Для присутніх співав хор з німецького міста Бремен та з української Одеси. Як це було, бачила наша Тетяна Таран. Вшанувати постраждалих від Голокосту євреїв на Буковині запропонували в Центрі ліберальної сучасності в Німеччині. Влаштувати цю подію на Чернівецькому єврейському кладовищі взялися в Музеї історії та культури євреїв Буковини. Голокост на Буковині розпочався з приходом румунських і німецьких військ сюди на початку липня 41-го року. Прийшли передові частини румунської армії в Чернівці, прийшли також спеціальні загони СС, які займалися винищенням єврейського населення, комуністів і так далі. І вже 5-6 з липня 41-го року в місті Чернівцях було вбито прямо на вулицях приблизно 2000 осіб. Це був так званий єврейський квартал, нижнє місто, там почалася хаотична стрільба на вулицях, і оці люди були поховані пізніше тут на єврейському кладовищі в одній такій загальній, як ми називаємо, братській могилі. Голокост почав ширитися Буковиною. Також Голокост почався на південній Буковині, тобто в південній частині краю, де вже були і вбивства, і депортації. Людей вже вигнали з їхніх домівок і направили в сторону Дністра, тобто на схід. Пізніше це ж саме почалось тут, на території північної Буковини, в Чернівцях. Уже в вересні 41-го року розпочалися підготовчі роботи до створення гетто в Чернівцях. Якраз саме в цей час, коли ми знаходимося тут і вшановуємо пам'ять цих людей, формувалися такі рішення, які були пізніше оформлені документально. Наприклад, в жовтні, на початку жовтня 41-го року вже було рішення про створення гетто в Чернівцях, і 11 жовтня всі євреї міста повинні були зібратися в гетто під страхом смерті за невиконання відповідного наказу. Постраждало чимало євреїв, продовжує Микола Кушнір. В результаті всіх цих подій, вбивств, погромів, депортацій на території Буковини під час Голокосту прямо постраждало 90 тисяч осіб, а якщо говорити про приниження і так далі, то всі євреї, це приблизно 120 тисяч євреїв Буковини, так чи інакше, прямо чи посередком стали жертвою геноциду. Під час вшанування жертв Голокосту для присутніх співав хор з німецького міста Бремена та хорові виконавці з української Одеси. Також гостям події зачитали листи звернення від президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмайера та відповідний лист президента України Володимира Зеленського. Тетяна Таран, Діана Чігах, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про набір буковинців на військову службу за контрактом в ЗСУ та готовність до проведення призову юнаків на строкову військову службу розповіли під час чергового брифінгу в Чернівецькому обласному військовому комісаріаті. Більш детальніше про це Петро Гайдащук розповість. 451 буковинець, з них 46 жінок, протягом 2019 року вже уклали контракт для проходження військової служби. Бажання громадян стати професійними військовими, за словами Чернівецького обласного військового комісара, є дуже доречним, адже в умовах війни збільшилась кількість військових частин, які потребують поповнення. Найбільш пріоритетними для комплектування є розташовані на Буковині підрозділи десантно-штурмових військ та гірсько-штурмовий батальйон.
І приємно те, що ці військові частини зараз в пріоритеті, і є трошки допомога, в тому числі, що ці військові частини, якраз і гірсько-штурмові підрозділи, гірсько-штурмові військові частини, і десантно-штурмові військові частини, які входять до складу десантно-штурмових військ, підвищено грошове забезпечення. Якщо солдат, хочу нагадати, першого дня служби біля там трошки біля 10 тисяч отримує загальних військових, в інших військових частинах, то в цих військових частинах порядку вже 12 тисяч, тобто майже на 2 тисячі більше грошове забезпечення. Хочу нагадати, що це солдат першого дня служби. Окрім цього, ведеться підготовка до осіннього призову на строкову військову службу, який розпочнеться з 1 жовтня. Військові нагадують, що строковики в жодному разі не залучатимуться до проведення операції об'єднаних сил на сході України. Всього в області виклику на призовні комісії підлягають біля 15 тисяч громадян. Уже викликається відповідна категорія наших юнаків для проходження медичної комісії, з'ясування сімейного стану і в готовності до призову на строкову військову службу. Нагадаю, що всі минулі призови ми виконували 100%. Жодна команда, партія, яка повинна була відправитись, не було без зриву. Все відправляли своєчасно, якісно укомплектовано молодим поповненням. Завдання на цей рік, на осінній призов, 420 чоловік, трошки менше в порівнянні з попередніми призовами, так що ми плануємо це виконати також без зривів, своєчасно і якісно комплектувати команди і своєчасно відправити. Початок відправки з 8 жовтня цього року. Також триває призов резервістів першої та другої оперативних черг на навчальні збори з метою збереження та підтримання в належній бойовій готовності військовослужбовців, які звільнились з лав Збройних сил України. Відтак, Чернівецьким обласним військовим комісаріатом було направлено на навчальні збори близько 600 буковинців. Петро Гайдашчук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецька служба зайнятості продовжує співпрацювати з представниками Збройних сил України. Так, за останні 2 місяці вдалося укомплектувати військові частини 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 20 новими працівниками. Детальніше про співпрацю розповість Микола Швець. Співпраця між Чернівецьким обласним центром зайнятості та 10-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою триває 2 місяці. За цей час підрозділи поповнилися 20 новими співробітниками. Військові частини оснащені сучасними казармами, а заробітна плата сягає більше 10 тисяч гривень на місяць. Зараз вакансій є дуже багато і потреб теж. Зараз більше потреба водіїв, механіків, водіїв, медиків, і всі, які є професії, всі, які потребуються, у механіки, слюсарів, у ремонтні бригади. За дану співпрацю військовослужбовці нагородили представників сектору рекрутингу Чернівецької міської філії обласного центру зайнятості відзнакою. Наталія Мрачко зазначає важливість проходження служби у лавах Збройних сил України у складний для нашої держави час. За 2 місяці більше 20 чоловік працевлаштовано. Ми так розуміємо, що це ми на правильному шляху, тобто будемо допомагати і співпрацювати, думаємо, надалі. Люди, які дійсно розуміють, що така потреба є, і нам треба мобілізуватися, так, і згуртуватися для того, щоб нашу державу трохи обороняти. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мурал, присвячений видатному буковинському актору, режисеру, сценаристу Іванові Миколайчуку, представили у вазі чернівецької громадськості. Його створили на стіні будинку поруч з одноіменним кіномистецьким центром на вулиці Головній. Більше знає Тетяна Таран. Мурал – зображення образу Івана Миколайчука з фільму «Вавилон-20» з'явився на стіні будинку біля одноіменного кіномистецького комплексу у Чернівцях. Малювали зображення всього 4 доби. Історію такої ідеї розповіла начальник управління культури мерії. А для того, щоб художники приступили до виконання, це була кропітка робота. Перше, що треба було зробити, це написати проєкт. Ми його написали. Потім ми його включили в програму розвитку культури Чернівців. Це на 2018-2020 роки Чернівці – місто культури, яке було проголосовано депутатським корпусом Чернівецької міської ради 8 грудня 2017 року. Відтак
почався пошук. І так почався вивчатися ринок, попити. Зображення виконано у трикутних формах і з різних боків виглядає по-різному. Про техніку виконання розповідає художник з Харкова. Це цікавий проєкт. Ми довго працювали над концепцією, думали, як би інтерпретувати той кадр фільму, який нам представила департамент культури. Вот, і прийшли до такому сучасному цікавому рішенню, як тріангуляція. Мне кажется, это с точки зрения общей европейских каких-то моментов, именно подхода к искусству, к современной живописи, к современному монументализму, самая интересная работа. Загальна вартість муралу становить близько 130 тисяч гривень. Тетяна Таран, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Згадати історію Чернівців та збити шар агрокультури, яка панує наразі у Чернівцях. Із таким висловом відкривав на вулиці Ольги Кобилянської пам'ятник відомому чи невідомому поету митець Анатоль Федірко. Художник зізнається, в своєму новому творінні намагався воскресити дух старих Чернівців, де поет, попиваючи келих вина, міг надихатися історіями життя жителів міста. Про істину та ідею, що зародилась за келихом вина, продовжуємо далі. Чернівці маловідоме і дуже відоме місто. І, звичайно, це місто поетів. І, відповідно, поети є відомі в Чернівцях і невідомі, навіть графомани радянські. Але, в будь-якому випадку, я собі дозволив, так ви знаєте, на Кобилянській, на вулиці Вернгасе, зробити інсталяцію, щоб якби збити оцей, знаєте, агрокультуру, яка домінує сьогодні в Чернівцях. Біля літературного Целанівського центру на Кобилянській відтепер новий арт-об'єкт – пам'ятник відомому чи невідомому поету. Анатоль Федірко каже, надихався тим, як жили люди раніше. І у деякі поважного віку виносили на вулиці міста стільці та столики, і за келихом вина обговорювали історії життя. То щось схоже намагався створити і митець. Сьогодні 100 років від дня народження Павла Целана, так, і 100 років Бахауз, німецького феномену, мистецькому, архітектурному, який перетворив мистецтво 20 століття в зовсім нові тенденції. І ми ці тенденції повертаємо. Ну, звичайно, відповідно, тут буде стільчик. Один стілець буде для бажаючих сфотографуватись, інший зайнятий саме тим відомим чи невідомим поетом. Бачення саме такої концепції нового пам'ятника, розповідає митець, якраз і зародилося за келихом вина. Тож Анатоль Федірко каже, ідея спільна – його та Святослава Помиранцева, президента Міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіць». У нас все за келихом вина. Ви знаєте, філософія вина – це велика справа, насправді. Будьмо за Чернівці, за фестиваль, за 10 років «Мерідіан Черновіць». Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Власну вишивку та ткані вироби в стінах Чернівецького обласного краєзнавчого музею презентувала майстриня з Івано-Франківщини Марія Стефак. Презентувала мисткиня найкращі роботи, виконані протягом 30 років творчості. Детальніше – далі. Вже як 30 років Марія Стефак, заслужена майстриня народної творчості України, займається вишивкою та ткацтвом. Жінка родом з Коломийщини, Івано-Франківської області, як розповідає сама, село Рунгури, з якого вона родом, сильно постраждало в роки Другої світової війни, тому народні ремесла, зокрема і ткацтво, допомагало людям після воєнні роки відновлювати побут. А пізніше переросло в мистецтво, до якого пані Марія долучилась з допомогою своєї матері і хоче передати майбутнім поколінням. Це моє бажання, така любов до цього, до українського, і хотіло б це передати молоді, цю традицію наших предків, щоб вони це не забували, пам'ятали, носили і заодно любили Україну. Бо якщо любиш українські традиції, пісню, то значить любиш Україну. На своїй персональній виставці з нагоди 30-річчя творчості Марія Стефак представила більше 60 вишитих та тканих ручних робіт, серед яких оригінальні власне розроблені візерунки та кідавні національно-ідентичні символи. До створення кожного виробу майстриня підходить традиційно, по-особливому. Все роблю з Богом. На верстаті у мене хрестик стоїть з молитвою. Колись знаю робити, деколи співаю пісні мамині. І так
так роблю. Триватиме виставка робіт майстрині Марії Стефак протягом місяця, тому бажаючі познайомитись з народною творчістю та вишиваним і ткацьким ремеслом можуть завітати до Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковинські каратисти продовжують колекціонувати здобутки національних змагань. Так, під час останнього чемпіонату України четверо наших бійців повернулись з медалями та стали основними претендентами на потрапляння у головну збірну країни, яка буде виступати на чемпіонаті світу. Більше за мить. Михайло Випрюк під час останніх змагань зумів дійти до фіналу першого відбору до національної збірної України. Далі його очікує відбір у Будапешті, де й буде вирішуватись доля його місця у лавах головної команди країни. Ну, можливо, десь в психологічному плані не вистачило. Ну, звичайно, завжди є до чого тренуватися, і ну, я надіюся, впевнений, що ми зараз з тренерами успішно проведемо аналіз над помилками, і в Будапешті дані помилки вже не повторяться, і я здобуду золото і поїду на чемпіонат світу. Юлії 14 років. Під час останніх змагань вона провела 5 поєдинків і усіх змогла перемогти. Останні змагання – це були Senpin Cup, відбірні змагання, перший етап відбору змагань в збірну Україну. Другий етап буде в Будапешті через 2 тижні. Ось я там провела 5 боїв. З яких виграла і стала чемпіонкою змагань. Віра Фоглінська також зуміла тріумфувати під час змагань і привезла золоту медаль. Вона розповідає про відчуття, які її переповнюють під час підйому на перше місце п'єдесталу. Зараз я дуже пишаюся собою, тому що я цю перемогу дуже прагнула до неї, але мені дуже вона нелегко далася, оскільки в мене психологічний бар'єр, що мені дуже складно перебороти себе, що я можу виграти. Але я виграла всі свою конкуренцію, і я дуже щаслива, оскільки зараз це був перший етап відбору. От я готуюсь до другого етапу, і я надіюся, що я таки потраплю в збірну України. Підготовка до змагань відбувалась протягом всього літа. Спортсмени проходили декілька етапів навчально-тренувальних зборів, каже тренер Станіслав Золотухін. Спортсмени, які змагалися і які виграють, треба віддати їм належне, що вони дуже працелюбні, тому що талант – це справа така, яка напрацьовується працею. Другий момент, що ми вийшли, у нас планувати гарно підготовчі в цю весь етап, і у мене вийшло вивести їх на пік форми. Третій етап, що все літо вони тренувалися, за літо вони пройшли 2, а то й 3 навчальних тренувальних зборів. Ось. І це привело до того, що я думаю, що те, що вони ми фундамент заклали їм влітку, він якраз буде восени все ще проростати, і плоди ми будемо бачити, от, наприклад, на чемпіонаті світу. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це вся інформація на сьогодні. Більше новин можете переглянути на нашому сайті mtrk.com.ua, а також в сторінках телеканалу «Чернівці» у Facebook та Instagram. Мені час з вами прощатися. Бажаю вам затишного вечора. Бережіть себе.